Слава Україні! Ви дивитесь програму Prime Time. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТВ. Сьогодні з нами у студії командир окремого загону спеціального призначення «Любард» Вадим Крикун. Вітаю, Вадиме! Нещодавно понад сотня бійців ОЗСП «Любард» повернулись додому на ротацію. В якому стані хлопці, що вони розповідають? Доброго дня! Стан досить задовільний. Хлопці мотивовані, готові до наступних завдань і, в принципі, навіть це є в пріоритеті для них – рухатися далі, виконувати задачі. Рішення провести ротацію особового складу, зрозуміло, що це було вище командування, і таким чином от воно відбулося. А що взагалі хлопці говорять про своє перебування там? Ну, якісь нарікання, я не знаю, до мене не доходило. Я надіюся, що все добре. Ну, хлопці військовослужбовці. Вони виконують задачу, яка поставлена перед ними, вони виконують свій обов'язок. Якісь особисті, я не знаю, симпатії чи антипатії, можливо, навіть недоречно буде висловлювати. А які основні завдання виконували бійці вашого загону на Сході? Ми виконували задачі, які передбачені для нашого роду військ, для сил спеціальних операцій, взаємодією з іншими підрозділами Збройних сил України. Все, що було поставлено, стратегічне бачення командування, як воно бачило, де воно бачило нас застосувати, підсилити і так далі, туди ми були направлені. Якщо не помиляюсь, на початку існування вашого загону він складався з чималої кількості добровольців. А яка ситуація зараз? Чи записуються надалі добровольцями до загону «Любард»? Бачите, в тому і різниця. Як такого запису чи ще щось, ну, це офіційні сили Збройних сил України, в нас немає такого офіційного запису. Це цілий круг інстанцій, які людина, бієць, повинен пройти. Зрозуміли, да, як і, в принципі, в інших всіх підрозділах Збройних сил України, для того, щоб нести службу такому роду військ. На початках 24-го числа ми діяли відповідно до ситуації, да, зрозуміло. Люди добровільно, основна частина костяк – це були вже наш колектив, колишні соратники, побратими по зброї, якими ми спільно ще в 2014-2015 році несли службу. І всі остальні небайдужі, от вони добровільно прийшли. Це можливо, да, можна наголошувати на той факт, що не було в нас як такого призиву. Хлопці мобілізувалися за власним бажанням. Сьогодні Верховний суд країни-агресора признав Азов терористичною організацією. Що ви думаєте з цього приводу? Добре. Ну, як весь цивілізований світ, йому вже байдуже на те, що оголошує Росія і державні органи. Країна, яка самостійно веде терористичну діяльність, яка є агресором, яка розпочала повномасштабну війну, яка здійснює кучу злочинів, тим в тому числі і військових, ми є всі свідками цього. Що можна сказати до Азову? Це славний полк, бойовий полк, який захищав свою землю. Це військовослужбовці, які захищали свою землю. Я в часи служби Азову можу говорити за той період. І надалі ніколи не вів наступальних дій на чужу територію, тим більше Росії. Вони, да, якщо їм зручно висвітлювати один з найбоєздатніших підрозділів Збройних сил України, як в якомусь негативному руслі, ну, от окей. Але всі прекрасно розуміємо, от недавній теракт, да, який щодо полонених, повністю їхнє лице показує. На початку лютого ви вже були гостем нашої програми, і там ви прогнозували, що у випадку, якщо Росія здійснить повномасштабний наступ, вона зазнає суттєвих втрат. Станом на сьогодні ми бачимо, що дійсно вони зазнають колосальних втрат як і живої сили, так і техніки. Як ви можете описати взагалі нашого ворога, їхню підготовку, забезпечення, мотивацію, моральний дух тощо? Приємно здивований особливо декількома регіонами країни, як місцеве населення, які супротив чинило. Це є чималим аргументом, чому ворог поніс такі втрати. Да? Він розраховував на досить легку прогулку, він розраховував на швидкий успіх, але ж наші
як і наші військові підрозділи, силові структури, вже не перший рік, да, як нам відомо, воюють, так і вже є національна свідомість якась цивільного населення. На рахунок російської армії, да, це друга армія світу, питань немає, напевно, тільки по кількості. Ну, в них є спеціальні підрозділи, в них є професіонали, питань немає, ну, це не можна забирати в них. Но якщо брати рівень середньостатистичного військовослужбовця Російської Федерації, я не думаю, що він має якісь переваги над представником Збройних сил України, лише кількість, ну, як і техніки, так і артилерії, і живої сили. І вони нехтують нею, вони не цінять, коли наше командування максимально хоче виконати задачі, максимально зберігши життя особового складу, то зовсім іншу протилежну картину ми бачимо з їхньої сторони. Коли люди йдуть на м'ясо, особливо представники так званих ДНР, ЛНР, от вони їх не цінять, вони їх просто кидають на обой, і ти ж за що боролись, на то напоролись. Це якось відображається на їхній боєздатності? Ну, дивіться, я впевнений, що є там розумні, свідомі люди, які усвідомлюють логічність, неправильність тих всіх дій їхньої держави, неправильність політики їхньої держави. І яка може бути мотивація? Війна проти якогось невідомого фашизму, нацизму в Україні, визволення, війна, спецоперація, ну, це все міф, який розбивається просто об камні. Я думаю, що адекватні люди, вони, які особисто бачать реалії, да, цієї війни, вони не то, що не мотивовані, чи вони навпаки демотивовані. І свідком цього ми можемо, навіть от є багато прикладів радіоперехоплення, їхнього радіомовлення, де там ті ж самі бійці чи офіцери висловлюють до своїх близьких, да, що відбувається, як їм погрожують, як вони не хочуть, як їх кидають, якого в них нема забезпечення, так далі, і так далі. Але недооцінювати ворога не варто, тому що наскільки, ну, вони настроєні серйозно, вони вміють воювати, цього теж не відбереш. Вони знають, як це робити, і от вони використовують грубу силу. Да? Коли от ми намагаємося навпаки, тому що ми ведемо бойові дії на нашій землі, де живуть наші громадяни, ми намагаємося хірургічно проводити якісь операції, так вони просто засипають землю артилерією і грубим наступом йдуть, незважаючи на те, який урон це принесе тому ж самому місцевому населенню, лояльне воно для них чи ні. І інфраструктури то взагалі мови немає. Да? Тобто ми бачимо по прикладам містам тих, які були звільнені, ми бачимо по прикладу того ж самого Маріуполя, да? Якого, в принципі, вже не залишилося. Як довго у ворога ще вистачить ресурсів для ведення наступальних дій? Потрібно визнати той факт, що Росія ще не застосувала основну свою силу. Вони не включали загальнодержавну мобілізацію. Тому, я думаю, при бажанні на дуже довго, знову ж таки, да, і ресурс, як і економічний, так і військовий потенціал, кількісно переважає. Навіть при такому примітивному веденні військових дій, коли вони йдуть в наступ, при тому паралельно внесуть величезні втрати, наприклад, того ж самого Сєвєродонецька, дуже довго бої, величезні втрати, ну, їхньому царю основний результат. От, власне, якщо говорити про часи боїв за Сєвєродонецьк, не так давно на певних напрямках окупанти брали операційну паузу. На вашу думку, вони це робили для того, щоб переглянути свою стратегію, чи, якщо так можна сказати, вони вже потрохи видихаються? Ну, я би не став би стверджувати тут жодних теорій, тому що це може бути будь-що. Елементарне переміщення військ, це, розумієте, це займає енну кількість днів, можливо, тижнів. Якщо це батальйони тактичні групи, якщо це якісь механізовані бригади або бригади артилерії, тому це могла бути елементарний хід стратегічний. І от і все.
Можливо, да, можливо, вони, ну, вони ж паралельно і несли втрати. Та сама ротація. Це могла бути ротація підрозділів, да, тому що одні не справляються, одні несуть втрати, демотивовані, інші заводяться на їхні місця і вже з новими силами продовжують наступальні дії. Якщо говорити більш загально за поточну взагалі ситуацію на фронті, якою ви її зараз бачите? Адже навіть нещодавно президент України Володимир Зеленський сказав, що проскоре настання переломного моменту. Чи це дійсно так? Важко відповісти на дане питання. Можливо. Президенту видніше. Він володіє набагато більшою кількістю інформації. Він керує, в принципі, наш головнокомандувач всіма військами. Можливо, є напрямки, да, де ми досить успішно ведемо дії, той самий Харківський напрямок, там була енна кількість населених пунктів, де наші Збройні Сили відбили, відкинули ворога. Мені складно віддати відповідь на це. Ви вже говорили, яке лице ворога, так? Ми дійсно бачимо, що рашисти нехтують будь-якими правилами війни. Нещодавна ситуація в Оленівці та відношення до наших військовополонених вже показали їхнє лице, їхнє ставлення. Який шанс знайти причетних та притягнути їх до відповідальності? Цілком ймовірний. Ну, наші спецслужби працюють досить непогано. Ми живемо в еру диджиталізації, коли будь-який крок не можна залишити незаміченим. Тому я думаю, що обов'язково за такого роду злочини всі понесуть покарання. На тлі ось цих останніх подій якось змінилось відношення бійців наших саме до ворога? Діло в тому, що такого питання серед бійців взагалі не існує. Да? Тобто, якщо брати суспільну, навіть атмосферну думку території ближче до фронту, хлопці не мають якихось сумнівів, розумієте? Кожного дня йдуть втрати. 200, 300 з обох сторін. Йдуть активні, безперестанку 24/7, активні бойові дії. Тому витрачати час на якісь роздуми щодо свого ставлення чи ще щось, тим більше, ну, професіонали, військовослужбовці, вони виконують наказ. І тому я не думаю, що це стоїть на порядку денному такі питання. Це в нас, можливо, так. Та радує той факт, що відносно спокійно, да, на там певній частині України, але, ну, не варто людям забуватися, що відбувається. Там піднімати, я не знаю, якісь, можливо, роздуми чи там демагогію на такого роду питання, там, як ставитися чи не ставитися, які ще потрібно приклади, да, що ще потрібно зробити, щоб зрозуміти, що це наш ворог, який прагне лише знищення нас як нації, як держави, і все. Якщо говорити за Оленівку, чи були серед загиблих волиняни? Буквально недавно отримав інформацію, що вже був опублікований список поіменний. На жаль, ще не мав часу з ним ознайомитися. Я знаю, що є багато волинян, які несли службу в полку Азов, і я їх особисто знаю, і вони були серед полонених, але де конкретно хто знаходився, немає такої інформації. А якщо говорити за полонених, скільки волинян ще в полоні знаходиться? Ну, тут я можу тільки зробити висновок, взявши до уваги те, наскільки статистику, скільки багато військовослужбовців є виходцями з нашої області. Да? Славнозвісно, 14-та бригада пройшла всі гарячі точки, як і на початку війни в 14-15-му, так і зараз в активній фазі. Во всіх точках країни реально вони вели бій. Куча інших підрозділів або просто громадян, жителів Волині, які несуть службу в інших підрозділах. Ну, в нас такий край, за яким можна гордитися. Тому, на превеликий жаль, чисто статистично в топі серед жертв і полонених нашої області.
Хочу трішки поговорити про Білорусь. Нещодавно вийшло розслідування BIPOL, це організація, що складається з білоруських силовиків. В цьому розслідуванні йдеться про те, що військових Білорусі накачують пропаганду. Також BIPOL передбачає, що у випадку, якщо армії Білорусі дадуть наказ атакувати Україну, на неї чекають катастрофічні наслідки. Як ви вважаєте, чи варто таки очікувати нападу з півночі, зокрема на Волині? Ну, бачите, це більше геополітичне питання, а не військове. Варто чи не варто, знову ж таки, це теж політичне рішення. Я впевнений, що вони не горять бажанням, я маю на увазі, безпосередньо жителі, громадянини Білорусі і навіть військовослужбовці, розуміючи абсурд цієї ситуації, розуміючи рівень сил, військ наших і їхніх, як не крути, їх ним тут нема що порівнювати. Розуміючи, що це злочин, їхні дії, я впевнений, що вони не сильно змотивовані виконувати такого роду задачі, але все ж таки ми розуміємо, що влада Білорусі – це є маріонетка Російської Федерації, і ми розуміємо, що якщо рашисти продовжать такого роду тиск, і якщо їм це справді буде потрібно, то будь-який сценарій можливий, можливо, його варто брати до уваги і варто готуватися до будь-чого, да? Але, ну, будемо побачимо. Якщо говорити за сценарій, при якому все ж дотиснуть армію Білорусі, вони підуть в наступ. Які, на вашу думку, шанси у білоруської армії? Ваш колега Андрій Дяченко вважає, що вони зможуть просунутися до Варшавського шосе, але не далі. Потрібно розуміти, що самостійно білоруська армія діяти не буде. Ми можемо, якщо не гратися в ті геополітичні ігри, ми можемо констатувати той факт, що білоруська армія вже воює проти України. Тобто були представники, які заходили спільно з російськими військами в Київську область на початку повномасштабної. Те, що йдуть постійні ракетні обстріли з території, це теж є одним із таким аргументом, що вони беруть якусь участь в цьому всьому. Індивідуально діяти вони не будуть, це факт. Яка кількість, це, ну, розумієте, це залежить від сили засобів, які будуть спрямовані на ту чи іншу задачу в нашому напрямку. На рахунок мотивації і готовності наших сил зі сторони України в Волинському напрямку, тут немає сумнівів. Тому я надіюся, що ніяких успіхів вони не досягнуть в такому випадку. А взагалі зараз ви бачите якісь ознаки того, що найближчий місяць вони взагалі можуть такий сценарій розвивати? Ми бачимо ознаки Третьої світової, да? Взявши до уваги те, що відбувалося на днях там, в Косово, в Тайвані. Але це ж лише ознаки, воно може переігратися в будь-який момент. Ознаки військової активності Білорусь проявляє з початку повномасштабної, з 24-го числа. Вони проводять постійні якісь там маневри, постійні ротації, постійні навчання, зокрема на тому ж самому Брестському полігоні, який знаходиться північніше від нас. Поповнюють війська свої, там, наскільки мені відомо, буквально недавно вони створять аналог нашої тероборони. Тому сказати, що вони не готуються до якихось дій, не можна, але до яких конкретно теж не можна стверджувати. Якщо говорити все ж про закінчення війни, кожен бачить її по-різному. Розвідка прогнозує закінчення активної фази до кінця року. Деякі військові експерти прогнозують так само, дехто довше. На вашу думку, коли і яким чином закінчиться ця війна? Бачите, на превеликий жаль, ні розвідка, ні військові експерти не впливають на вирішення даного питання. Вони можуть тільки давати якісь допущення, приймають буквально одиниці, да, люди в кріслах деякі. Коли закінчиться, ну, як в випадку для нашої сторони, це може закінчитися тільки з позитивним результатом. Да, якщо ми будемо йти на якісь компроміси, на якісь
перемовини, домовленості, не маючи переваги за столом переговорів, я думаю, це буде поразкою. Це буде поразкою не, там, не моральною, а от і економічною, і військовою, тому що да, раз вдарили, другий раз вдарили, і не факт, що воно не продовжиться. Ми після активної фази 14-15 року ми були, з вами були свідками декількох там, да, різного роду переговорчих процесів, там, перемир'я, там, якісь режими тиші, припинення вогню і так далі, і так далі. Ну, але стратегічно це не міняло задачі, яка була в задумі ворога. Да? Стратегічно ворог не бачить незалежної самостійної держави України як такої. Да? Тобто вони бачать її як свої або аналог Білорусі, маріонетки свої, або повністю окупована територія, якою вони в ручному режимі управляють. На вашу думку, Росія зможе прийняти поразку? Поразка для них це зразу це буде означати втрату, крах її імперії, втрату влади путінського режиму 100%. Тому, я думаю, вони такий варіант не розглядають. Ну, власне, ми бачимо, що весь цивілізований світ підтримує Україну в питанні війни з Росією. На вашу думку, після закінчення війни чи після закінчення активної фази, що буде взагалі з Росією? Росія веде імперіалістичний спосіб державного управління, тобто в енна кількість народів, яка проживає на території Російської Федерації, які проживають на низькому соціальному рівні, про моральний рівень ми не будемо говорити взагалі, рано чи пізно, там одне наступне, чи через одне покоління, вони будуть піднімати це питання, чому ми так живемо, ми ж, вони себе декларують як потужна, багата країна. Чому вони такий низький рівень життя і так далі. І для того, моя суб'єктивна думка, для того, щоб відволікти, їм потрібні такі маленькі побідоносні війни, да, як і на Північному Кавказі, як в нас, як раніше в 90-х в Чечні. Тому тут два варіанти. Або народ Росії зрозуміє і підніметься, да, тому що ми бачимо, що мало хто висловлює навіть попри те, що вони не погоджуються з даною політикою, з даними діями, вони мовчать, розуміє, і ця влада буде скинута, зруйнована і буде перестройка, якщо чи можливо так висловитися, не знаю. І, ну, важко, я не знаю. Мене мало цікавить, що буде з Росією. Мене цікавить те, щоб ми стали сильною незалежною країною з достойним військом, з достойним суспільством, для того, щоб неважно, яка країна, там, Росія чи будь-хто інший, буде зазіхати, вести агресивну політику щодо нашої державності, вона на це навіть не насмілилася. А їхні внутрішні проблеми, нехай в них демократія, нехай розбираються собі самостійно. Ми не, бачите, вони, як вони люблять озвучувати, що ми планували якісь там напади на Білорусь, на Росію, а вони зіграли на випередження. Ні, не дай Бог, пануйте в себе в своєму болоті і не лізьте до нас. Дякую, Вадиме, що захищаєте Україну. Вам дякую. Нагадую, з нами у студії був командир окремого загону спеціального призначення «Люберт» Вадим Крикун. Ви дивились програму «Prime Time». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!